Зараз ми потрібні один одному, як ніколи, а особливо дітям. І якщо ви помітили дитину без супроводу дорослих, будь ласка, виконайте усього три правила. Перше. У жодному разі не залишайте дитину саму. Друге. Подбайте про її безпеку. Відведіть у безпечне місце і заспокойте. Надайте домедичну допомогу чи викличте швидку. І третє. Зателефонуйте в поліцію і виконуйте вказівки правоохоронців. Знайте, ви можете врятувати життя.